Цифровий булінг. Ганна Денисова, психологиня. Хочете викласти в соцмережі фото радісних моментів особистого життя? Чи доречно це під час війни? Якщо ви маєте таке бажання, це означає тільки те, що ви вже собі дозволили радіти насамперед. І це найважливіший такий крок в ту сторону, в яку ви заново після війни, після цих подій всіх, зможете повноцінно повернутися до життя, до радісного, щасливого життя. Тому що якщо ми застрягаємо в негативі, застрягаємо в тих подіях, які нас оточують, те, що з нами відбувається, то повернутися до нормального життя, до роботи, до сім'ї, до якихось радощів стає все важче і важче з часом. Тому я думаю, що це доречно. І якщо ви бажаєте поділитися своїми якимось радістю та відпочинком, своїми гарними емоціями, це треба робити. Якщо ми будемо бачити, що щось відбувається хороше, щось гарне, це дає нам надію на те, що ми знову повернемося до життя. А якщо це викликає хейт? Наприклад, ви радієте, а люди гинуть. Треба розуміти, що ви не можете відповідати за чужі емоції і за чужі реакції. Звичайно, що деякі люди там за вас порадіють і скажуть, що класно, що ви в безпеці, що з вами все гаразд. Інші люди будуть злитися та ненавидіти вас за те, що у вас все гаразд. І тому це треба розуміти, неможливо всім догодити. І треба розуміти, що ви не маєте можливості якось відповідати за і не відповідаєте за чиїсь реакції. Це реакції іншої людини, її емоції. І це в неї, мабуть, ще якось це внутрішній конфлікт, він ще не вирішений. Да? Конфлікт, в якому чи можна, чи не можна радіти, чи можу я якось розслабитись іноді там, да, і порадіти життю. Тому це не ваша відповідальність, і це треба розуміти. Вас критикують за фото з відпочинку. Варто відповісти чи ігнорувати? Треба для себе, насамперед, підготуватись, да, в деякому сенсі. І треба навчитися або ігнорувати такі коментарі, або закривати взагалі коментарі, щоб себе не наражати на такий негатив. І це дуже важливо розуміти, що таке можливо, і тому якось себе попередити такі явища. А якщо таке вже відбулось, то найкращий спосіб це зберігати спокій, це не включатися в негатив. І якщо навіть там будуть якісь такі коментарі по типу там, да, щоб тобі там, я не знаю, там щось з тобою відбулось погане, ви можете спокійно відповісти там і вам гарного дня. Да? Тобто не включатися в цю дискусію зі знаком мінус, не втягуватись в цей негатив. Це найкращий спосіб зберегти себе, тому що коментар можна видалити, а емоції ви не видалите. Да? І будете знову і знову переживати якісь такі негативні моменти, відчувати якийсь там сором там, і тому подібне. Вам нема за що відчувати сором та провину. Росіяни хейтять вас у соцмережах. Чи варто вступати в дискусії? Мабуть, найкращий спосіб якось пояснити це явище, це от уявити собі, що ви прийшли до психіатричної лікарні, і бігає людина, і вона каже, що вона Наполеон, кланяється там всі мені, да, там щось ви мені там повинні, я імператор всія міра, і так далі. Ви ж розумієте, що це хвора людина. Треба розуміти, що люди, дійсно, там вони хворі пропагандою, вони хворі вже 20 років, і ви розумієте, що для психіки це дуже-дуже великий термін. Тобто зворотній процес, він буде таким же довгим. Ще 20 років, можливо, там люди, якщо будуть робитися якісь кроки в цю сторону, якось вони зміняться. І якщо ми робимо спроби їм щось доказати, то їх психіка реагує так, якби ми їх вбивали фізично. Тобто це такий глибокий рівень, що якби там, яка б там логіка не була, що б там ми їм не казали, це дуже тяжко їх переконати, тому що це такий от рівень глибинних переконань. І щось з цим зробити неможливо. Тому якщо ви вступаєте в якусь дискусію з такою ціллю, переконати людей, якось там достукатись до них,
то на 99% у вас нічого не вийде, і ви, можливо, потім будете себе відчувати погано, так, і емоційно там виснажено, наприклад. Але якщо ви вступаєте в дискусію, от як роблять деякі блогери, да, щоб якось цей негатив, накал якось скинути, то вони просто там, ну, спілкуються з ними, ну, і насміхаються над ними. Да? Це такий спосіб трішечки знизити оцей негатив в собі. Тоді да, але тоді не треба, ну, якось якісь спроби робити, щоб там людей якось переконати, перевиховати їх. Ну, це майже неможливо. У коментарях звучать відверті образи через ваші погляди. Як реагувати? Якщо ви не готові морально до цього, то ви краще вимкніть ці коментарі взагалі. Тому що якщо ви ці коментарі включаєте і якісь такі пости робите, провокаційні якісь, знаючи, що когось це може зачепити, то будьте готові до цього. Тобто відстоїте свою думку. Да? Зробіть це не з точки зору переживань та емоцій, а з точки зору, ну, логіки, з точки зору якоїсь послідовності думок своїх. І тоді у вас буде дійсно можливість і буде результат в тому, щоб там перемогти, да? От там, в цій дискусії. І так далі. А якщо ви все це буде на емоціях, як йти, переходячи на особистість, то вибачте, це тільки вас виснажує, ну, взагалі, то, ну, тільки буде вас ранити та викликати негативні емоції. Якщо на вас звели наклеп і написали пост, як відповісти? Я думаю, що там потрібно таку активну позицію займати. Тобто, якщо це наклеп, ну, є 125 стаття, да, яка якби і каже про наклеп, і про те, що в нас законом це переслідується. Тобто, ви можете своєму опоненту, да, ну, пред'явити там, да, в коментарях або в особисті повідомлення про те, що я можу звернутися за допомогою до юристів і так далі, дати, ну, цій справі хід. Так? Як реагувати на це? Звичайно, краще було б, якщо спокійно реагувати. Але це вже взагалі треба, знаєте, так підготуватися внутрішньо для того, щоб спокійно реагувати. Якщо вже емоція пішла, то ви повинні зрозуміти, що я переживаю, що мене чіпляє, ну, що там тригерить у мене, яка емоція, що конкретно для мене стає таким болючим. Да? Що мене чіпляє в цьому? І тоді працювати от, безпосередньо з цим почуттям. Я всім бажаю бути сильними насамперед. Тримаємось, будемо разом, і у нас все вийде.